Хто щем називайтесь ще наступного? Хто а, Бардіна? А, Конопольський, я в Бардіна. Бардіна, Конопольський. Зараз. Я б... а, дві лаби там захищені. Так, я бачу, добре. І оцінки стоять. Питань нема. Зараз перша лабораторна робота, Конопольський, дивлюсь інша. Що тут? Ну, другу ще не заніс, я бачу. А, ні, заніс, ні. ні. Вашої немає. Там має. за другу захист теорії є, а за практику Бардін просто ще, мабуть, пул реквести не глянув. Угу, я зрозумів. Так, да, в нього друга лабораторна робота, майже, ма, майже немає тут оцінок. по перше практично тут у всіх стоїть. Ні, не у всіх, є такі, що не здали. Але ж оцінок стоїть. Так, да, до вас при ой, добра, Барден. Богдан, до тебе претензій немає. Бачу, що хоч одна лабораторна робота здана, то атестація буде. Ще хто у нас? Бардіна Черніков. А до речі, він вам пошарив табличку результатами чи ні? Ні. А, от оцей сучасні методи розробки на на.нет, там, де присутні репозиторії та дати, здачі та таке інше, вона у вас пошарена, так? Да? Ні. Якщо оцінки є, черніков. Шукаємо. Тоді тоді добре, тоді ви бачите, ти... да, черніков, Нікіта, є перша лабораторна робота. давно майже перший виздовий, а черніков. Так, да, бачу. Хочу, бачу, бачу да. також атестація буде. Так, ще хтось хоче перевірити, сумніваюся, що не чи ні. Немає, так? Да? Ну, добре, тоді, от хто здавав лабораторні роботи мені чи Вардіну, або в кого лабораторні роботи стоять, в Жені Вовка в тому файлі курсо. Я також перенесу, переставлю. Свої, то точно, а Бардіна тут є система. В нього хитра така. Прошу останній вже вигляд у моїй кредитній системі. Коли він мене таки надасть, то я перенесу. Так набігло у нас скільки вже дев'ять людей. Як вас там зі світлом? З всім, тому що я бачу, що по Києву та по області, і по Україні там багато відключень. Отже, навіть і не сподівалась, що там будете єднуватися. Uh, є можливість робити лабораторні роботи, відпрацьовувати, бо тут я бачу, що жаліються деякі студенти, що не встигають виконувати завдання за причиною світла, часто, тому і питаю, що у вас там, як у вас там. Ну, в принципі, після того як ці лаби з третьої по п'яту в одну схрестили, то в принципі нормально. Угу. Uh -huh. А от питання таке з Женією Вовком. Є такі студенти, що від Жені Вовка? Тут сьогодні? Він дозволяє там вам схрещувати, тому що я дозволяю, Бардін дозволяє, що там з Женією. Женя там також такі прискиплив викладаєш, добре питає. Що, він, що там в нього? Немає нікого, так, да, від нього. Ок, добре. Так, ще раз, до тих, хто під'єднався. Є якісь питання? от... Не буду сьогодні довго вас затримувати, тому що ж розумію, з цим світлом треба економити. Я знайду на архітектуру лекцію, покладу її, викладу в нашу папочку з попередніх раз. Я подивлюся: якщо немає демки з цими додаточками, що я вам дала, то я їх окремо запишу і також покладу. А, чи сьогодні, чи ну скоріше в п'ятницю, якщо писати, то точно ой, якщо писати, то точно буде в суботу. Давайте ми розглядаємо сьогодні питання, головні це стосовно атестації, якщо є проблеми, якісь і стосовно лабораторних робот є якісь там, є ну, потрібно щось там пояснити, чи щось незрозуміло, чи є проблема. Давайте ми сьогодні вирішуємо такі більш організаційні питання, для того, щоб атестація нормально закрита, для того, що у нас. Семестрі було все нормально. Чи а можна ще... нагадати, що так. треба, щоб її так. закрити? Ви е, е, вирішили, що якщо ви здали хоч одну лабораторну роботу, атестація буде. Ну, вона буде неравномірно. Перша, лабора... перша атестація, перша друга лабораторна робота. Ну, край перша, наприклад, я розумію ситуацію. Але наступна атестація це якщо ви здали всі лабораторні роботи і готові здавати і отримувати залі. Ну, не рівномірна атестації, але ж йдемо на зустріч і робимо так. Хоча б одна лабораторна робота стоїть, тобто я бачу, що ви там живий, активний, щось робите, то я ставлю атестацію. У мене є студенти, які поздавали дві лабораторні роботи, і їм також атестація буде. Дивлюсь, у Бардіна також перша лабораторна робота у багатьох здана, атестація буде. В Жені Вовка там результати поменше трошки. Народу, здається, тому зараз подивлюсь Женіни. Там, де є, де є атестація, хоча б одна, також проставляю. Що він там скипливо перевіряє. Бачу проставлені, завдання, бачу проставлені у іа 2 групи, у іо 3 групи. ІП бачу проставлені 0203. 02, 03. І тут є деяка атестація. А от ще таке питання: скажіть мені, будь ласка, ось ці всі групи. Я буду зараз заводити план ну, цю навантаження в кампус перед тим, як атестацію проставляти, бо інакше воно не працює. Ви з яких всі кафедри? От я зараз заходжу сюди і подивлюсь, це всі кафедри потрібно перебирати. Да? Зараз, де в нас цей кампус. Беріть кафедру, бачу. У нас кафедра інженерії, програмного забезпечення. Ні, в енергетиці це не наша. У нас кафедра інформатики та програмного забезпечення Фіот на лекціях присутня. так? На занятті, от, на цій дисципліні, раз. Далі. Кафедра обчислювальної техніки є такі? Є така. Так, yeah. є. І, і скільки взагалі-то кафедр у нас на цю дисципліну записано? Ну, і Пі та ЄСТ точно. Uh -huh. Тобто, а кафедр дві, да, мабуть, на факультеті чи більше. Uh -huh. Тобто цапати всі три потрібно, так? Але у списку я бачу. Кафедри, а, кафедри інженерії програмного забезпечення в енергетиці. Це що таке? Це, мабуть, не наш факультет, да? ІАТ. Ні, це не ІАТ, не Каф... от, Якщо от подивитись зараз, от я покажу кампус цей, щоб я зрозуміла, що мені проставляти. бо мені багато, коли було 2-3 групи. Ось дивлюсь, бач, ну, з, цей скрін видно, так? Да? Мій. От беру кафедру, так. По-перше, фіод, да? беру кафедри. Що в нас за кафедри є? У нас є кафедри інформатики та програмної інженерії, раз, потім кафедра інформаційних систем, да? звідси також є люди, да? Два. І кафедра обчислювальної техніки три. Тобто, ось всі три кафедри і є, да? я так розумію, всі, всі групи, з цих трьох кафедр. Оце мої три кафедри, ці дисципліни, так? Напевне, що так. Добре, все, я зрозуміла. І наша дисципліна називається: Я подивлюся в розкладу, як точно, щоб знайти, і проставлю всі лабораторні роботи на себе. Ну, Цю атестацію переведу лекції. Відомості на себе і все проставлю. Тобто, питання стосовно відомостей до мене, а оцінки беру викладачів. Так от це буде працювати у нас цей семестр. Так, давайте ще якісь питання є. Що нас ще поточно. А можете ще раз пояснити, як оце працює система з об'єднанням лавок ну, четвертої та п'ятої? Можу, так. Да. Давайте ще Шут. раз. А, ну, от дивіться, дивіться, тобто, як я це подаю, я і сама подаю, і в мене асистент мій ну, хто допомагає мені, це Влад Баргін робить. Ми домовились наступним чином. Перша, друга разом. Да? Вона одна витикає з іншої. Це закриле питання, це окремий варіант. Далі тепер третя лабораторна робота. Третя лабораторна робота це архітектура. Зверху на Presentation вер там є консольний додаток. Ви можете цей консольний додаток або писати і третю здавати. Або там не потрібний якийсь там багатий інтерфейс розмальовувати. Там просто показати потрібно, що. Ви можете смикати бізнес-логіку, в неї можете викликати у сервісів операції, і вона працює. Тобто, консольний додаток лише для того, щоб вам самим побачити, що ви до бізнес-логіки, а бізнес-логіка додала, добралася, і все. Воно не має бути там багатим, гарним. Якщо ви хочете зразу замість консольного додатку приєднати там веб, то дивіться, ваша третя буде сполучатися з наступною лабораторною роботою. Гілка, четверта лабораторна робота, третя, четверта робота, лабораторна робота. В четвертій лабораторній роботі що у вас там стоїть? МВС. Бачили, так? Uh -huh. Ну, Хто в мене питає? Uh -huh. Бачили, так? Це окрема технологія, яка ну, ISP, яка в себе включає розробку і контролерів з моделями для цих контролерів, і з представленнями, тобто, і інтерфейс там є. Все, це закінчена е, гілка, тому що у вас є інтерфейс, ви запускаєте цю MVC-шку, тикаєте, вона працює. Третя, четверта, разом сполучаються і ви отримуєте МВС-проєкт багатошаровий, і його можна розробити разом в одній лабораторній роботі зараз здати. Далі, крім MVC, причому можна сюди класти, не потрібно копіювати проєкти. Тобто, у вас може бути один DAO, одна бізнес-логіка. А на presentation Layer, от в цьому селушені може бути декілька проєктів. От перший проєкт це MVC, ми сказали і все, і край. стосовно гілки MVC. Далі наступним варіантом може бути в web WebAPI не потрібно розробляти наступний якийсь solution, покладіть його в цей же solution. Нехай MVC лежить там і працює. Ви просто на Presentation Layer робите інший проєкт, він називається WebAPI. І от цей WebAPI це. Три плюс п'ята. Тобто, в третій є дал і бізнес. І п'ята вебапі зверху в presentation layer – це інша гілка. Вебапі плюс архітектура. Тобто працює разом. Можете здавати разом четверту з третьою раз. Або п'яту з третьою — Це інша гілка. Що з п'ятою? П'ята це ВЕБАПІ. Що ВЕБАПІ таке є по собі? Це нібито МВС, там є контролери, там є моделі, які потрібні для того, щоб в контролерах дані ну, передавати, читати, але інтерфейсу там немає. Складової в'ю там немає в ВЕБАПі. Це сервіс, який не має інтерфейсу, який використовується іншими програми, ну, модулями програми. От і тепер момент такий: шоста є продовженням п'ятої, тобто ланка йде третя, п'ята, шоста. Чому тому, що в шостій стоїть? Написання клієнту до цього Вебапі. Вебапі немає інтерфейсу, ви можете за допомогою Свагеру показати, що він працює. В Свагер це така тола, де можна тестувати в Вебапі, вводити запити, які в ВЕБАПІ має виконати отримувати результати. Там json об'єкти вам надаються у форматі XML або JSON, і ви дивитесь, ага, запит працює. Так от, Шоста це клієнт для вебапі. І в, шості, в шостій лабораторній роботі в клієнті робиться два типи клієнту: десктопний та, е, та веб. Тобто якісь HTML-сторінки, де смикається, з яких смикається Вебапі, або консольний клієнт, в якому через огортку-клієнт смикається той же ж ВЕБАПі. І от ланка 3-4 разом здається, якщо mvc гілка, і ланка 3-5-6 здається, якщо гілка вебапі і клієнт на Вебапі. Питання тепер задавайте. Тобто, якщо ми робимо, ну вибираємо і робимо гілку 3 5 6 то MVC ми можемо взагалі не чіпати четверту, так? Я дозволяю начіпати, так. Да. Mm -hmm. Оцінка буде вище, якщо ви робите гілку в WebAпі, звичайно. З MVC буде оцінка 3 або низька четвірка. І ви можете закрити спрощений варіант веба через гілку MVC, а ж з відповідною невисокою оцінкою. Так. бачите Ще... і проєкт. Ще Кладі питання. Mm, в якості шостої лабораторної? Е, там jQuery, так якщо не помиляюсь, чи може бути це умовно React або Angular? Так, да. це що завгодно може а, бути добре. Да, да. Ось в шостому проєкті там, де у вас клієнт, цим клієнтом, якщо ми кажемо про веб, може бути будь-який варіант використання JS, його бібліотек, фреймворку. Там є лабораторочка, і в і в шостій цій лабораторочці, в цих методичних казіках. Вам показано, що а, можна зробити клієнт HT, ну, на сторінці HTML. Я використовувала там старий такий досить спосіб. Це смикання цих, е, ну, цих запитів, виконання запитів до, до Вебапі через, е, через jQuery. Там, Аджаксом чи чим чимось робиться виклик там, HTTP, там контролер там, якогось там методу, і інше. Через jQuery бібліотечку, спеціальні методи. Це застарілий спосіб. Я просто показую, дивіться, смикається. Якщо ви робите це більш сучасним способом, через Angular, через React, це плюс кармі. І просто ну, буде відмінна оцінка, якщо ви там ще доведете, що це воно не списано, там десь не взято у сусіда, а робили ви, і розумієте, там все ви. І клієнтик десктопний там також. Я знаю, що багато людей десктопний клієнт не писали на веб. Ну, багато народу працюють. І, а якщо ти працюєш, то частіше всього ти маєш справу з веб-системами, тобто веб робить. Так от, щоб вам краще розібратися, як клієнта зробити, на сам, Ну, а на, на, это, на самом деле там нічого складного немає. То навіть приклад є, де я роблю ну, ставляю приклади тексту, де я роблю HTT-клієнти, показую якось ці get методи пост, методи е, ну, GET -и пост. В основному. А, і, мабуть, там і delete, мабуть, не пам'ятаю. Ну, точно get і пост. Виконується через http оболоночку, є там спеціальні асинхронні методи, які підтягують ці дані на клієнт, і десктопний додаточок потім ще з цими даними робить. Приклади є, що один, що другий. Один на jQuery, другий на, а, ну, на десктопщині через якісь там консольні, консоль, через приклади консольного додатку. З шостої питань вас не має бути. Або по мінімуму те, що в мене в лабораторці, або якщо ви можете більше, то ви дивитесь. Ну ви пишете на Angular, то питань немає, малюйте на ангулярі. Я просто ангуляр не знаю. Трохи. А якщо пишемо на реакті, що тут, то десктоп можна не робити теж, так? Ну от ви попробуйте змикнути. Там там не складно. Якщо у вас буде Женя Вовк, я, про, я, я пробачу, наприклад. А от якщо Женя Вовк буде казати, що а дивіться, в завданні є таке, ось давайте. Чи Барді, ну що я можу сказати, тут вже ви з викладачем. Uh -huh. Воно зовсім не складно. Ви подивіться приклади, там навіть от якщо ви скопіюєте, воно вже буде працювати. Подивіться, просто як воно, в принципі, як воно смикається, а на в все поміняєте, якщо у вас там роут інший і все. Зовсім не складно, от зовсім не складно. Так, давайте ще які питання. Стосовно курсів, дивіться, там мені писали, до речі, от по поводу стосовно курсів, там в нас таке було гаряче питання. Я знаю, що ми з викладачами не однаково до цих курсів ставимося, от чесно скажу. І тут я нічого не можу зробити, тому що ну не буду я сперечатися з колегами. В кожного є свої, своя думка про це, і я її поважаю. З одного боку, студенти курси та, ну, тащать кажуть, ми тут навчилися та таке інше, давайте зараховуйте. Ну, мабуть, має сенс приймати ці курси до уваги. З іншого боку, коли от викладачі кажуть, що вони не хочуть з курсами мати справу, я їх також розумію і пояснюю, чому ці курси. Які? Да, там є ролики, да, там є лекції, да, там можна їх проштикати, щоб ви їх подивилися, але подивитися, або навіть от їх проскровити, нібито подивився, там же ж курс не буде перевіряти, чи ви все прочитали. то... Тут такий момент, коли ти все просто це пролистаєш і нічого не писав, а я там не бачу, щоб там були якісь завдання такі, або ну або мені курс цей перелопачувати потрібно, але ж я бачу, що там немає змоги такої, щоб ви зробили і вас перевірили на на написання якогось там. Ну, доброго серйозного суворого коду там є, мабуть, тести на які там трошечки потикав і пішов. Тому я розумію викладачів, які кажуть, що це не є е, альтернативною заміною того, що ви тут робите на курсі, коли ви пишете лабораторні роботи. Ви вектора можете слухати, можете не слухати, читати там щось, не читати. Але коли ви лабораторні роботи зробили це доказ, а їх і ще їх захистили, то це доказ ваших знань. Сертифікат ну, отриманий після от, прокручення тих роликів, що є, на, що є на цих курсах, які онлайн, це ну, ну, зовсім не доказ, що є знання. Отже, якщо викладачі не визнають це, то вони мають право на це. Тобто вони хочуть подивитися хоч трохи лабораторних робіт, а не бумажку ось з цих курсів, де люди ну, типу читали, типу щось крутили. От технічних, ну, практичних навичок ці курси от не доводять ніяк. Тому якщо викладач каже, що ні, ну то ні. Я так би сказала. Я просто собі десь спрощую життя, закриваючи ці курси. От я в цьому семестрі буду трійку ставити за такі курси. Якщо от прям прийшов, прийшла людина, плачеться, що вона там не може, світла немає, все пропало, таке інше. А курси є, ну, що робити? Піду на зустріч. Але я не можу гарантувати, що це зроблять інші викладачі, от, щоб ви розуміли. Тому в мене там були переписки зі студентами, я пішла попитати своїх викладачів, з ким я працюю, і я маю різні, різну думку в них про ці курси. І я її поважаю. Тому от кажу, якщо зі мною ви зможете домовитись, і я, наприклад, там щось прийму. То з іншими викладачами, будь ласка, вирішуйте цю проблему самі. Ну, це не є проблема, це просто є питання, А як закрити альтернативно. Якщо домовляєтесь якимось чином, я не проти, але я впливати на цих викладачів не буду. Бо ж кажу, що їх думка також має сенс. Я розумію, що живі лабораторні роботи це одне, а просто курси, які там пролистали, це інше. Тому ось зразу кажу, що тут я вам не товариш. Доводити щось, спілкуйтеся з викладачами. От така справа. Це, хто в мене питав, я там, мабуть, в чат вже і відповіла, ну і ще раз наголошую, тому що тут більше народу, і ви один іншому можете там щось передавати. От я так і кажу: ситуація така неоднозначна, ну, в сенсі справедливому. Я не буду вчатись в ваш проєкт. Приходять на пари, якщо вони там з вами зустрічаються за розкладом, там все-таки інше не, не відвинюють, то ну от як вони бачать, так вони хай і роблять. Так. Давайте ще питання. Немає, да Хочете сказати, що? Все інше, все інше вам зрозуміло. Добре, тоді зараз я читаю тут повідомлення. Попросила, щоб мені надали ці сроки. Зараз я подивлюся. Так, продовження продовження. До якого продовжується? Продовжено на один тиждень. До п'ятого. Що таке п'яте? До п'ятого? Я не знаю, п'яте включно, ні? Так, я читаю: до п'ятого включно. Тому або сьогодні, або якщо от мені скажуть, що і завтра можу, то буду намагатися сьогодні вночі, тому що зі світлом також проблема і з кампусом при світлі також проблема, тому що він же залежить від того, чи сервер підключений до інтернету та до світла, та таке інше, намагатимусь поставити в ніч вам атестацію і вам написати, ви вже там зранку чи вночі хто не спить подивитесь. А переберу ось ці відео стосовно архітектури та прикладів, вже я це зроблю в суботу. Тобто, те, що я сьогодні за вами мала відрев'юїти, то цю тему сьогодні МВС архітектуру та. Її модифікації, то я вам відрев'юю, покладу на ресурси. Також напишу в чатику в суботу. Закрию цей момент, і в нас буде тема все, що до архітектури, включно закрито. І з наступної лекції ми подивимося приклади та подивимося теорію стосовно вебу. Почнемо веб дивитись. Так, ось у нас такі е, плани, такі намагання зробити щось перш... ну, в, е, в найближчі дні та надалі. Так, є до мене питання? Ще питання. Зараз, зараз, я подивлюся в чатику. Так, ще питання. В нас МКР буде десь в грудні? Так, буде десь в грудні. З МКР я взагалі не розумію, як воно буде, тому що. Місяць війни, що там в нас залишиться і не відваляться люди з інтернетом, я не знаю, тому що це є Google форма по суті, Ні, чи чи Windows форма, не пам'ятаю, ой, чи Microsoft форма. Я там вводила ну, питання у вигляді тесту, і всі одночасно зайшли, пройшли і закрились. Відкривається одночасно, тому щоб ви не списували, не надавали відповіді, отримані іншим, які прийдуть пізніше, так сказати, попізніше. Питання світла От стає в нас наразі: а що робити, якщо зараз буде у всіх там в кого викил, в кого вкил, то таке інше. Не знаю стосовно МКЦ контрольної роботи. На ну. Поки в планах її провести, тому що вона є чому б ні. Але ж, от як буде зі світлом, що буде в нас з енергетикою в Україні в грудні. Тому так сказати, що точно буде тоді, то хезен, як воно буде. Будемо намагатись, якщо все буде добре, плюс-мінус. Якщо ні, будемо вирішувати ситуацію іншим чином. Як не знаю, може, може по поточці МК, МКР поставлю, може, як, ну не знаю. Е, головне, нам потрібно здати лабораторні роботи, щоб ось ці всі 1-6 були проставлені, щоб у вас там вистачало балів. Якщо вони будуть, то ми вже там будемо вирішувати, як автоматизувати контрольний залік, якщо світла не буде, та проставлення за формулою цього заліку. Це ми будемо вирішувати. Давайте в грудні, до грудня потрібно ще дожити. Всім у хорошому сенсі того слова. Так, є якісь питання ще? Початку чатку більше ніхто нічого не пише і ніхто не розм'ючується. Да? Так, якщо питань немає. То, шановні добродії, відпущу вас, економте світло, кому це потрібно робити, хто сидить на якихось акумуляторах, або йдіть працюйте, якщо є світло і у вас є час. Отже, сьогодні і завтра буду з вами списуватись у чаті, щоб вам і довести про ну, дані і про атестацію, і про, і про лабораторні роботи, і про матеріали щодо сьогоднішньої зустрічі. Зроблю все, що можу, пишіть у. Чатики, якщо щось потрібно. До зустрічі всім спокійної. Спокійного кінця тижня та вихідних. Добачимо. Добра.